Это все в 44-м было, в том далеком, памятном году. Солнце по-весеннему светило, видела солдатскую беду. Ці рядки належать Степану Йосиповичу. Тема подвигу, незламної мужності народу стала головною у його творчості. Вірші Таманова друкувались не лише в міських, а й обласних виданнях. Зі шкільних років пам'ятаю його творчість і Надія Останіна. Старались девчонки бегать к дому, где жил Таманов, а потом делиться впечатлением. Вот кто-то там видел, кто-то не видел, что выходил он, не выходил. Это, в общем-то, осталось вот в моей памяти. И понимаете, как вот сам подвиг его, что вот человек, кажется, был бездвижимый, на колясочке, не мог двигаться толком, а писал такие стихи. Это настолько вдохновляло нашу молодежь. Захід пам'яті Таманова соцвітяни розпочали з екскурсії містом. Відвідали вулицю і будинок, де проживав поет-фронтовик. Саме тут, у 2005 році, було встановлено меморіальну дошку Степана Йосиповича. Це друге місце жительства Таманова тут, на поселку Дінасовом. Перший будинок, де проживала сім'я Тамановых, це по вулиці Правди. А з 1961 по 1967 роки проживав тут зі своєю сім'єю, з жіною Лідією Митрофановною і сином Сергієм. До 70-ї річниці перемоги та до Дня пам'яті Степана Таманова творче об'єднання «Соцвіття» під егідою Конгресу літераторів України видало в світ другу збірку віршів і прози під назвою «Воспоминаний огненные строки». Ми вирішили проводити ежегодний конкурс. Вот. Плюс к этому моменту выпускать по одному сборнику в год. Именно стихов о Таманове и героях, поэтах-героях, фронтовиках именно Великой Отечественной войны. Наше творческое объединение «Соцвіття» поднялось еще на одну ступеньку своих творческих побед. Это очень значимая для нас победа, этот общий сборник. Причем, что под эгидой Всеукраинского конгресса литераторов. Это для нас очень весомо. Збірка вийшла накладом в 150 примірників. До видання увійшли твори 80 поетів і письменників з 25 міст. Я написала воспоминания, собираю воспоминания об участии моих родных в годы Великой Отечественной войны. И в этой книжке «Память – это наша ответственность перед прошлым и будущим», где я рассказала об участии в Великой Отечественной войне своего отца, Долгоброд Павла Васильевича, своих теток, дядек. Их было 7 человек. Також до збірки увійшли дитяча та юнацька поезія. Серед них і два вірші Марії Коробової. Спасибо за чистое небо, спасибо за мир и покой, спасибо за эту победу, вам слава на веки веков. Вы нам подарили свободу и мирную жизнь без войны. Вы – вечная гордость народа, пример для детей – это вы. Презентація збірки відбулася у Центральній міській бібліотеці. На заході були присутні не лише літератори, а історики, краєзнавці та інші небайдужі до творчості та історії люди.